На першій святковій лінійці знайомляться з уже університетським життям студенти-першокурсники. Це їхній перший крок у доросле життя, у якому школа, а для деяких і рідний дім, залишилися позаду. Дехто із ще вчорашніх школярів сьогодні вперше сіли за студентські парти. У когось вже склалося перше враження про університет, а ще хтось уже встиг завести і нові знайомства. Тут атмосфера така весела, всі чимось зайняті, ходять, сидять, п'ють каву, сміються. А також сидять з книгою. Ну тепер не побачиш нікого з книгою, бо все ж таки 1 вересня. З деякими познайомилися, але так не успіла, лише вчора приїхали на поселення. Багато справ. Враження зашкалюють. Ну, є, звісно, різниця. Ну, все дуже сподобалося. Тут краще будуть вчити, думаю. Для викладачів також сьогодні свято, не тільки для студентів. Декан історичного факультету УЖНУ Володимир Фенич зізнається, 1 вересня щороку урочистий день. Але цьогорічне особливе і багато чим відмінне від попередніх. Ми цього року отримали можливість навчати на історичному факультеті, зокрема, не лише студентів, які будуть кваліфікацію отримувати педагогічну, тобто будуть істориками-освітянами, але це і науковці-історики за трьома різними спеціалізаціями – це археологія, американістика та центральноєвропейські студії. Це приємно. І приємний також той момент, що в порівнянні з минулим роком ми набрали на 18 студентів більше, ніж торік. Привітав з початком навчання студентів і ректор УЖНУ Володимир Смоланка. Наголосив, викладачі чекають активності від студентів, адже і від них у тому числі залежить майбутнє нашої держави. У вас з'явилися нові можливості, ви вступили в університет, у вас будуть тут теж прекрасні вчителі, прекрасні педагоги. І я бажаю вам опановувати кожному із вас свій фах. Перед вами відкриваються нові можливості, нові обрії, нові горизонти. Ми від вас чекаємо того, щоб ви були активними. Ми чекаємо від того, щоб ви були відкритими. Ми впевнені і в вас, як в майбутньому нашої країни. Святом! Ще сьогодні першокурсники, на відміну від старших курсів, відпочивають. Але вже завтра разом з іншими студентами прийдуть на свої перші університетські уроки – пари.